Доброго дня, шановні глядачі! З вами черговий випуск програми «Молодіжний клуб». І сьогодні ми вам розкажемо про акустичний концерт проєкту «Колос». Також про екологічний проєкт «Мега», який планується втілюватись у нас в місті. А також навіть про звіт Миколаївського міського голови Олександра Сінкевича. Найцікавіше попереду, тож не перемикайтесь! 100 днів. Багато це чи мало? Сьогодні Миколаївський міський голова Олександр Сінкевич дає звіт відносно 100 днів своєї діяльності. Ми також на минулу стороною цю подію. На захід завітали також гості із сусідніх міст. Ви перший раз? Перший раз. А взагалі з Олександром Федоровичем знайомі? Ну, два рази на з'їздах партії об'єднання «Самопоміч», общались, знайомились, обмінювалися телефонами. На этом все наше знакомство закончилось. А вообще с какой целью вот сегодня вы приехали сюда? Сегодня приехали мы здесь на семинаре в филиале Могилянской, Киево-Могилянской академии. И сюда попали для того, чтобы послушать, посмотреть отчет мэра о его деятельности, о том, какие программы он планирует, какие уже реализовал и какие планы на будущее, на ближайшие 5 лет. Послухати міського голову прийшла і молодь та представники громадських організацій. Сьогодні мер нашого міста дає отчет о своїй діяльності. А, собственно, ви, от, як представники молоді, ваша організація, чого ви ожидаєте? Ну, ми ожидаємо, во-первых, услышать что-то о сотрудничестве с молодежью города, потому как до этого сотрудничество с властью ушло очень-очень сложно. Поэтому вот как бы ждем каких-то таких новостей, то бишь, что будет в развитии молодежи идти. Вот. Планируете ли какое-то сотрудничество вы, вот ваша организация с горсоветом? Мы пока этого не решили. Были мысли, но пока еще немножко сомневаемся. Мы хотим все-таки подождать, пока немножко устаканится это все, когда уже увидит некоторые результаты, а потом уже, возможно, и да. Я прочувствовала эти 100 дней, так как действительно есть изменения. Я уже на втором мероприятии, которое проводится в концерт-холле «Юность», и оно не менее масштабное. Первое это был форум будущего Николаева, а сейчас мы собираемся уже по поводу 100 дней мэрства. И мне кажется, это уже есть какие-то наработки, уже есть какие-то реализованные планы. Планы? Какие-то есть планы по поводу сотрудничества? Да, конечно, мы сейчас как раз организовываем фестиваль семьи, и без городской власти мы никуда, естественно, не двинемся, если не будем вместе сотрудничать. Ведь общественность и городская власть должны действовать вместе, и тогда получатся действительно хорошие плоды. То есть, вот, в принципе, вот, оценивать ты как представитель общественной организации, в принципе, городская власть открыта, да, к новым идеям каким-то, к новым предложениям? Да. З уверенністю скажу, що да. Першим пунктом у передвиборчій програмі Олександра Сінкевича стояло створення та затвердження стратегії розвитку міста Миколаєва. Свій звіт міський голова розпочав саме з її представлення. Миколаїв чинить один з міст України, в якого немає стратегії розвитку. Що це таке? Що це таке стратегія? Взагалі, здається, 4 міста обласних центрів в Україні не мають стратегії розвитку нормальної затвердженої сесією міськради. І ми вирішили, що стратегія Миколаєва повинна будуватися на 5 років. Беручи до уваги досвід інших міст, інших країн і міст України, ми вирішили, що не треба брати там на 30, на 50 років, бо атмосфера і взагалі час змінюється, і вирішили, що ми можемо зробити в найближчі 5 років. У стратегії розвитку затверджено, що Миколаїв до 2021 року стане провідним центром розвитку півдня України та визнаним на міжнародному рівні головним логістичним хабом Чорноморського басейну. Допомогти у втіленні цієї мети у життя має новостворена Агенція розвитку Миколаєва. Розвиватись місто буде по 4 напрямкам. Перший – територія, інфраструктура та навколишнє середовище. Другий – розвиток інфраструктури. Третій – соціальний розвиток. І четвертий – управління. Задля реалізації у життя всього задуманого планується залучення коштів різноманітних фондів, як українських, так і міжнародних. Також Миколаїв братиме участь у міжнародних програмах, аби виграти гранти. Що ж стосується сьогодення, то одним із пріоритетних напрямків роботи Олександр Сінкевич для себе визначив створення прозорої роботи чиновницького апарату. Також ми продовжуємо займатися цим і будуть камери ще установлені. Зараз ми протестуємо,
і камера зі звуком будуть транслюватися через сайт міської ради, використовуючи YouTube. Люди зможуть дивитися, чим займаються депутати на комісії. Ну і мер іноді, коли до них заходить. Звісно ж, на звіті не лише успіхами ділились. Одним із найболючіших питань для міста залишається стан доріг. Те, що руйнується великовантажним транспортом наші дороги, воно також і заважає нашим мостам. Насправді, у нас всі мости в аварійному стані. За словами Олександра Сенкевича, на даний момент для ремонту доріг несприятливі температурні умови. Він запевнив, щойно погода налагодиться, ремонт розпочнеться. Оцінки же самих миколаївців стосовно роботи міського голови дещо різнились. Не могли немножко нам розказати, от ваше мнение? Я не знаю вообще, если честно, я такая далекая, правда. То есть вы не интересуетесь вообще? Не-не-не. И абсолютно. Александр Сергеевич, не можете оценить вот как мэра, что он за эти 100 дней сделал, что нет, не ничего не могу ничего. Сказать, абсолютно ничего. А вообще чего? Маршрутки как не ходили, так и не ходят, в принципе, как бы. Кульбакин – это вообще край географии, не уехать, не приехать. А есть, может быть, ожидания какие-то тогда, в таком случае, что бы вам хотелось? Ну, ожиданий много, как бы и у всех, все многие ожидают чего-то хорошего, лучшего, но будем ждать, будем ожидать, как бы там... Не знаю, но пока я ничего не ощущаю, если честно. Обидно. Как-то так. Спасибо, спасибо. А вот вы лично вы вот что-то ощутили за 100 дней его деятельности? Ничего, наоборот. Ну, еще грязнее такое? Город стал, еще больше будки опять появляются. Причем в таких местах, что, казалось бы, ну, зеленые насаждения. Mm. Не знаю. А есть какие-то ожидания, возможно, быть? Никаких. То есть вы... Я от него ничего не ожидаю, ни хорошего, ни плохого. Скажите, пожалуйста, вот мы спрашиваем обычных николаевцев, вы что-то заметили в изменении работы горсовета, городской власти, какие-то изменения? Пока еще ничего, но надеюсь, что будет к лучшему. Я в него верю. Вы верите? Да, да. Хорошо, есть, может, какие-то конкретные ожидания, чего бы хотелось, чтобы поменялось что-то? Дороги. Дороги. Дороги, да, дороги. Ну, мусор, чтобы нас вывозили почаще. Тож, стратегія розвитку Миколаєва представлена, залишилось втілити її у життя. На прес-конференції «Вода» представлено новий екологічний проєкт «Мега». Абревіатура «Мега» розшифровується як «Майстерня екологічного громадського активіста». Метою активістів є поширення інформації про навколишнє середовище, навчання людей бути більш свідомими, знаходження однодумців та втілення екологічних проєктів у життя. Катерина бере участь вперше у подібному проєкті. Сам проєкт націлений на розвиток екологічного руху і реалізацію екологічних проєктів. Він відбувався у 3 етапи. Перший етап – це 4-денне тренінгове навчання. Другий етап – це реалізація екологічних проєктів в містах України. І третій проєкт – це завершальна конференція. Допомогти проєкту дуже легко. Можна вдома, у дворі або ж на дачі висадити дерево. Також ви можете відшукати координаторів у своєму місті та долучитись. Контакти організаторів є на сайті проєкту. Проєкт «Мега» об'єднує екоактивістів, дає можливість людям реалізувати свої ідеї творчі і улучшити екосистояння міста і країни в цілому. «Дерево міра» – це акція, яка направлена на улучшення озеленення країни, міста, поселка, села. К этой акції вже присоединились 50 стран мира, 91 город Украины. Эта акция дарит возможность людям сажать живые деревья с мыслями о мире и доброте и любви. Один из приоритетных проектов майстерни є инициатива «Дерево миру». Инициатива є безстроковою. В Украине уже высажено понад 6 тысяч саджанцев в разных местах. «Дерево мира» – это чисто украинский проект, придуманный Лилией Ткаченко. Он уже есть в более чем 50 стран мира. Николаев в этом году впервые будет принимать участие в этом проекте. Да, мы сотрудничаем с другими городами, так как на тренинге во Львове были с большинства регионов представлены представители. Мы сейчас с ними организовываемся, и в дальнейшем в Киеве будет большая пресс-конференция, там, где мы будем отчитываться, ну и там уже все узнают то, что мы сделали в городе Николаев. Перші результати втілення проєкту в життя у Миколаєві можна буде побачити вже на початку травня. Вам подобаються акустичні концерти? Якщо так, то вам саме до нас. В Миколаїв приїхав фронтмен гурту «Фіолет» із своїм сольним проєктом «Колос». Ми також не оминули стороною цю подію.
На сцену виходять молоді кукевці та толстовці, світло трохи приглушене. Глядачі в очікуванні. І складається враження, ніби хлопчина зараз читатиме якийсь гостросоціальний реп. Але ні. Починає грати музика, і слухачі приймаються ліричним співом. Приміщення наповнюється сумішю солу, альтернативи та лірики. Звучать старі пісні, лані кравіться, планета крутиться, кумир старяться, і неважливо вже, хто прийде завтра. В старих піснях лишилась наша правда. Душевний кокаїн, я на снів денок їм, як би ж я міг подякувати вам усім, якби я більше мав, я вам усе віддав, я вас розцілував, я вас зацілував. Кількість пішоходів у наушниках, яка гине в ДТП, стабільно зростає. Яка музика звучала в їх ухах? Які пісні? Сергій Мартинюк – або ж просто колос. Сольний проект музиканта бере початок в грудні 2012-го з появи дебютного альбому «Як я живу». За цей час було випущено кілька повноцінних студійних робіт, синглів і кліпів. У березні 2015 року Мартинюк відправився у свій перший тур, який в минулому році потрапив у перелік найкращих за версіями деяких українських видань. Сама ж група «Фіолет», солістом якої є Сергій Мартинюк, була створена 2009 році в Луцьку і в даний час є одним з найбільш концертних молодих вітчизняних колективів. Їх творчість отримує схвальні відгуки від музичних критиків, а аудиторія шанувальників стає дедалі більшою. Нам вдалося взяти у музиканта ексклюзивне інтерв'ю. Ми поговорили з ним про творчість, натхнення та сучасну українську музику. Отже, Сергій, раді тебе вітати у нас в місті в Миколаїві. Ти розкажи, ти вперше до нас приїхав? З концертом вперше. До цього тільки одного разу проїздом був. Їхали в позаминулого туру з «Фіолетом», по-моєму, до Херсона з Дніпропетровська і проїжджали через Миколаїв. Через розлив Дніпра, по-моєму, у вас тут є, так? Ну, тобто повноцінного враження ще в тебе не склалось, я так? Я гуляв сьогодні. А, гуляли, так? Гуляв в Миколаїв. Ага. Ну, просто, попри навіть всі втоми, стараюся хоч трошки побачити місто, щоб потім розуміти, з чим я маю діло. Ну, як загальні враження? Трошки брудно, да. Я взагалі відмічаю таку тенденцію, що по цей бік Дніпра чистота міст набагато гірша, ніж там на заході України, наприклад. Але зараз ще період такий, що просто сніг розтанув, що все от, хто де пісяв, хто де какав, усе пополишалось. А ще у нас якби є такий, ну, якби стереотип, що Миколаїв – це місто наречених. Я клавішнику сказав, прийшов в прогулянки, говорю, кажу, так багато гарних дівчат. А є так. Да, я відмітив цей момент, але про місто наречених нічого, буду знати. Ну, розкажи, отже, у тебе є група «Фіолет», так? А зараз, наскільки я розумію, це твій сольний проект «Колос». Розкажи трошки про нього, є якась, можливо, концепція? Концепт дуже простий. Коли проект виник в 2012 році, пов'язаний це було з тим, що був фізичний надлишок пісень, які я писав, які просто не встигали робити з «Фіолетом». Бо робити з «Фіолетом» музику – це, окрім, власне, просто написання пісні, це 5 музикантів, це аранжування, це студія, серйозна студія, зведення, мастеринг, постпродакшн, всі діла. В той час, як мій сольний проект, це
кухонний лоу-фай проект. Перші два альбоми ми записували з нашим гітаристом, не виходячи з кухні його квартири. Тобто програмне забезпечення, наявність мікрофонів студійних дозволяли все робити там. Там від накопичення гітари, вокалу до зведення, яке ми разом там робили, з використанням румів кухонних і всього іншого. Тому це була така своєрідна віддушина, до якої я міг досить легко підходити, запрошуючи інших музикантів. Там, наприклад, я електронних музикантів долучав, наших місцевих західноукраїнських, тому є треки там і тріп-хопові, і драм-н-бейс, і дабстепові, тобто чисте варіатство. Все, що хотів собі дозволити в цьому проєкті, я собі легко там дозволяв, бо до там «Фіолета», наприклад, ми підходили більш виважніше. Це такий монолітний альтернатив поп-рок, чіткий, типу. Хотіли чітко себе позиціонувати. Тут це собі дозволяю все. Плюс концерти. Концерти акустичні. Як би я не любив там виступи опен-ейри, на опен-ейрах там великі клубні майданчики з «Фіолетом», рівень там спілкування на концертах акустичних і подачі ні з чим не порівняти. Цей формат квартирників, коли є два звуки, умовно кажучи, твій голос і більш нічого. Ти максимально відкритий перед публікою стоїш. Це кожен концерт як своєрідний катарсис. Я ні на що не приміняю ці відчуття, тому проєкт далі існує. І існує не так для творення нового матеріалу, як для можливості концертувати саме в такому форматі, що важливо. Да. Чим ти надихаєшся? Тобто є, можливо, у тебе є якісь, ну, кого ти ось вважаєш своїм кумиром, чи якісь речі, якими ти надихаєшся? Ну, конкретно в контексті власної музики я надихаюся не так чужими витворами мистецтва, як життям безпосередньо, як людьми, які, наприклад, до музики жодного відношення не мають. У мене є дуже різнопланові знайомі, тому що я тривалий час займався громадсько-політичною діяльністю, вона познайомила мене в свій час сотнями абсолютно різних там за поглядами, настроями людей. Там ті молоді бізнесмени, ті політики, ті мандрують світом, ті відкривають стартапи. А будь-яка активність здорова, людська, здоровими амбіціями – це для мене найбільше натхнення. Мені дуже подобаються люди, які не бояться міняти світ, які навіть коли навколо повна дупа там і не зрозумілі, що відбувається, вони не засмучуються, які завжди говорять, що стакан завжди наполовину повний, а не пустий. Мене такі люди і спілкування з ними надихає на те, чим, власне, я займаюся музикою. Щодо якихось музичних кумирів, то ну, з 6 класу, наприклад, до сьогоднішнього дня я не перестаю слухати Земфіру Рамазанову. Мені здається, що саме вона, її пісенна поезія посприяла тому, що я в свій час першу пісню свою написав. І до сьогодні це для мене номер один людина в музичному світі. Це Том Йорк з Radiohead, який, в принципі, що б не робив, я навіть не певен, що я хоча б на 5% осягаю те, що він робить. І що коли-небудь я осягну все, що він робить в рамках там і сольних своїх проєктів, Atom from Peace, там інших там якихось тем своїх, але це людина глиба. Це людина, яка от нараз легко кидає виклик всій музичній світовій індустрії, яка просто, грубо кажучи, болт кладе на те, що подумає світова громадськість, музичні критики, публіка. Тобто він не ведеться на смаки публіки, він робить те, що він вважає за потрібне. В Україні з цим важко. В Україні, якщо ти хочеш виживати музиканти, все-таки маєш трошки зважати на кон'юнктуру, на тенденції на ринку і так далі. Але я вдячний, що хоча б в світовому масштабі в цьому світі є люди, які ладні не підпорядковуватися стандартами, які готові просто робити те, що їх дійсно пре. Ось скажи, ти сказав про своїх людей, знайомих, що більшість з них це ті, для кого стакан наполовину повний. Як ти? Ти як взагалі за своїм спожиттю оптиміст? Я песиміст, також, щоб не кривити душею. Можливо, реаліст-песиміст, але з оптимізмом важко. Так, я багато сміюся, там анекдоти розказую, жартую багато, але все одно по природі свій фаталіст. І саме цей фаталізм, саме цей песимізм штовхає мене на життєву активність. Саме тому я в свій час там заснував фестиваль Бандерштат, за один із найдавніших фестивалів Західної України. Вже майже 6 років займаюся музикою, постійно там впрягаюся в різні проекти, саме така активність мені дозволяє закривати очі на цей фаталізм і в цьому русі, в цьому динаміці не брати до голови дурного. Так я рятуюся активністю.
Добре, ще ось таке питання. Ти трохи зачепив тему української сучасної музики. Як, на твою думку, взагалі сьогодні ось українська сцена, вона змінюється на краще, тому що ну, сьогодні з'являється багато таких досить молодих перспективних груп, там The Hard Keys, Brunette Shoot Blondes, ну і такі подібні. Ну як, на твою думку, один в каної той самий, що недавно виступав. Що сьогодні українська сцена, яка вона? Змінюється вона чи стоїть на місці? Українська сцена зараз виходить на новий виток розвитку. Останні декілька років продемонстрували, що в Україні може творитися якісний продукт, якщо не світового рівня, то точно регіонально для теренів СНД визначально. Ми легко дрючимо багатьма проектами, багато з того, що робиться в Росії, приміром. Тобто ми по концептуальності того, що робимо, легко перевершуємо поляків, тих же, там, яких сцена музична в різних напрямках достатньо слабка, за винятком там декількох команд. Хай світового рівня, але все одно, типу, цей виток, він демонструє те, що українська музична культура дуже різноманітна. Тобто і важка музика, і електронна, і актуальна поп-музика, вона знаходить відображення в творчості сучасних музикантів, з'являється конкуренція між музикантами, і це здорова конкуренція. І мені здається, за цим закладаються підвалені дійсно крутої, розбудованої музичної інфраструктури. І що дуже важливо, я для себе це відмічаю, це різноплановість. Це, тобто, в будь-якому музичному напрямку є круті імена, там, в важкій музиці, там від Stoner, Rock, Stoner, Jesus, там до металкору, там Morphin Suffering, до там інді-акустики, там від Один Каноє, Vivian Mort, то там до Куки, там до альтернативи такої попсовішої, там Орторвальд, але альтернатива, яка круто прокачує будь-який концертний майданчик український, і до там прогресивної електроніки, там, ну, не так прогресивної, там онуки, там манекени, чимало інших. Тобто є тенденція до англомовних проєктів все більше і більше, які я вперто не вірю, бо не певен, що вони насправді цікаві Європі, світові. От. Але це не мінус. Це музика – це творчість. Тому будь-що, що з'являється, тільки ознака того, що люди мислять, щось роблять, і це все мною особисто вітається. Добре, і ще таке питання. Ось, Сергій, ти на сцені, музикант, співак. У повсякденному житті ти ще чимось займаєшся? Може, працюєш десь? Чи музика – це твоє основне заняття? Це моє основне заняття. Музична сфера, краще так сказати. Вже декілька років, як я не працюю ні на яких там офісних роботах. До цього в мене був досвід журналістом. Я працював головним редактором видання нашого волинського. Останні півроку я живу в Києві. Фактично в щоденному режимі займаюся фестивалем Бандерштатик, арт-директор, тобто це цілорічний проект. Фестиваль 3 дні відбувається, але фестиваль масштабний, величезна кількість людей, бюджети, коштористи, все це передбачає планову роботу фактично щоденно. От, і хочу вірити, що все це робота і на забезпечення мого фінансового майбутнього, тому що я не готовий чимось іншим, крім власне музичної сфери, надалі в житті займатися. Ну, хіба що там повернутися в село, де жили бабуся з дідусем, і завести стадо корів, молочним бізнесом почати займатися. Концерт поступово підходить до завершення. Глядачі зворушені, натхнений виконавець. Наостанок Колос пообіцяв повернутися в Миколаїв повним складом і своїм гуртом «Фіолет». Thank you.
На цьому програма «Молодіжний клуб» завершується. Побачимось з вами у наступному випуску. Всього вам найкращого. До побачення.